Едем. Відчуй життя без алергії. Друзі, ну а зараз ми до вас з величезним проханням від щирого серця. Ми, якщо ви пам'ятаєте, неодноразово просили вас про допомогу маленькому Нікіті Крижному. У цього дворічного хлопчика, на жаль, смертельна хвороба – це спінально-м'язова атрофія. І гроші на лікування зараз збирають усім світом. От наша журналістка Таня Ломакова поїхала знімати історію Нікіти. І ви знаєте, виявилося, що рахунок пішов буквально на тижні. І от іронія долі якраз в тому, що допомогли малюкові і допомогти йому може лише у той один укол, який коштує надзвичайно дорого. Це найдорожчий укол у світі вартістю 2 мільйони 300 тисяч доларів. Ви зараз на екрані побачите реквізити картки тата Нікіти. Батьки хлопчика будуть вам вдячні за будь-яку допомогу, за будь-яку перераховану гривню. І от впродовж 9 місяців за допомогою всіх вас, волонтерів, зірок, вдалося вже зібрати майже мільйон доларів. Залишився ще 1 мільйон 300 гривень, 300 тисяч доларів, точніше. Величезна сума, насправді, яку потрібно знайти терміново, за найближчі тижні. Але я вірю, що разом з вами, разом з вашою допомогою ми впораємося. Тижні. І ще половина. Трохи більше половини, ніж вже зібрали. Та хлопчик дуже швидко росте, набирає вагу, і останнім будь-який момент може погіршитись. І все це зробить терапію неможливою. І сьогодні ми пропонуємо познайомитися із цим хлопчиком трошки ближче. Історія Нікіти Крижного очима нашого журналіста, історія його боротьби проти страшної хвороби, яку можна подолати. Замовляєш? Скільки машинка? А там. Він обожнює машинки та книжки. Гурочка. Ця матка. Так, Коко. Любить розмальовувати все навколо. А ще їсти кашу. Молодець. Та кожен рух для цього маленького хлопчика – подвиг. Подимайся. Нікіті Крижному 2 роки та 2 місяці. Він не говорить, самостійно не сидить і не ходить. То, що Нікітка може на сьогоднішній день самостійно кушати і, в принципі, все, і дишати, і кушати. У Нікіти рідкісна генетична хвороба – спінально-м'язова атрофія. Захворювання, при якому порушуються функції нервових клітин спинного мозку. М'язи поступово слабшають, а згодом взагалі атрофуються. Такі дітки вмирають в осознанні всього відбувається вокруг них. Вони розуміють все, що відбувається, але вони не можуть ні рухатися, ні кушати. Потім дихати, від чого зупиняється сердечко, не вмирають. Мама Олена згадує, коли Нікіта тільки народився, лікарі називали його богатирем. Коли взвішували Нікіту, він ножками відталкував врача. Проблеми зі здоров'ям помітили лише в 3 місяці. У Нікіти почався дуже сильний тремор ручок. А ще через місяць Нікіта вже не міг піднімати ніжки. Лікарі призначили масажі, басейни та заспокоювали. Мовляв, нема чого хвилюватися. Аж поки за рік малюка терміново не поклали на обстеження. Тоді лікарка вперше озвучила той страшний діагноз – СМА. Вона мені сказала, що ваш дитинок обречен, рожайтесь від другого, об этом забудьте. Та врятувати Нікітку можна. Але для цього хлопчик має отримати дозу найдорожчих ліків у світі – Золгенсма. Для того, щоб ми могли вилічити Нікіту, нам необхідно зібрати суму 2 мільйони 300 тисяч доларів. Саме цей препарат замінить зламаний ген в організмі малюка і дозволить йому жити повноцінним життям. Майже мільйон доларів уже є. Батьки вірять, вдасться зібрати і решту суми. От тільки зробити це потрібно в найближчі тижні. Нам поставили обмеження по весу. Нікітулечка дуже швидко набирає вес. Це перше. А друге – по показаниям дитини. Якщо показання дитини будуть хуже, ніж їм допустимо, ми просто можемо не встигнути.
спускаємося. Акуратно. Давай ще разочок. Аби стан сина не погіршувався, батьки ведуть виснажливу боротьбу з хворобою. Та вірять, що встигнуть, що син одужає, виросте, якщо захоче, стане художником або архітектором. А головне – просто житиме. Несправедливе життя, насправді. Ми можемо хоч трошки його виправити, хоч трошки. Половину залишилось зібрати Нікіті, і зараз ми ще раз нагадуємо реквізити, як можна йому допомогти. І для цього потрібно просто придбати препарат вартістю 2 мільйони 300 тисяч доларів. Ще раз кажу, половина вже зібрана, трошки менше половини. Будь ласка, реквізити ви бачите, з Нікітою ви познайомились. Так, все, і більше інформації, друзі, ви можете знайти і стосовно Нікіти, і стосовно стану його здоров'я, стосовно звітів щодо коштів на соціальних мережах, да, на сторінках Нікіти в соціальних мережах. Ви зараз їх бачите на екранах, тому заходьте, будь ласка, читайте, переводьте, допомагайте хлопчику подолати цю страшну хворобу для того, щоб все ж таки в нього було світле і нормальне майбутнє, як і у всіх дітей. Привіт, мої любі! Я Неля Шовкопляс, і я дякую вам за перегляд цього відео. Для того, щоб стати ще ближчими, я запрошую вас кожного ранку в прямому ефірі «Сніданку з 1+1» брати участь в нашому вайбер-опитуванні. Нам важлива ваша думка, і побачимось в прямих ефірах.